Киян Дмитро приїхав на фестиваль задля обміну досвідом. Гончарством займається 5 років. Щоправда, цьому передувала профільна освіта. Останнє захоплення Дмитра – подільська керамічна миска. Переконує, вона вирізняється з-поміж подібних виробів інших регіонів. Тут я недавно дістав книжку з подільською мискою. Я просто був дуже вражений і я почав пробувати її робити по автентичних зразках. Виготовлення посуду, робота копітка і поетапна. Аби майстру дійти від шматка глини до готового посуду, необхідно від 1 до 2 тижнів. На фестивалі керамісти беруть майстер-класи один в одного, навчають початківців. Спочатку гончариться, підсушується, потім, в моєму випадку, обточується, потім поливається білим ангобом, оце білий тлоангоб, потім знову підсушується пару днів, потім прошкрябується або малюється одним ангобом, потім вона досушується вже до випалювання в печі, проходить перший випал, потім наноситься зелена полива, потім зверху наноситься прозора полива і тоді випалюється другий раз. А це Сергій Резніков, майстер із потужної керамічної столиці України Слав'янська. Гончарством займається з 16 років. Зробилося таке коло гончарів, можна сказати, що вони багато з них початківці. І для них, і для мене це обмін набутими вже якимись навичками. Вони вчаться, я вчусь у них, бо найкраще вчитися, коли когось вчиш. Тому що можна помітити свої помилки на учнях. От, і ми тут спілкуємося, я бачу, як молодь різне робить, і дуже цікаво побачити різні технології. Ініціатор фесту – знаний на Хмельниччині гончар Микола Величко. Каже, в Україні це ремесло відроджується, а глиняний посуд стає модним, бо екологічний і зручний. Ми хочемо донести до них, щоб зрозуміли, що кераміка живе, в тому числі і традиційна кераміка, і, зокрема, подільська миска, як от тема нашого сьогоднішнього фестивалю. Ми б дуже хотіли, щоб Меджибіж був столицею того ремесла, яке вже призабуте. Саме гончарство – це, я думаю, дуже гарне поєднання глини і вогню. Воно дає і тепло, і надійність. І тому дуже хотілося, щоб такі фестивалі, які, я надіюсь, будуть проходити тепер у нас щорічно. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник з Меджибожа для інформаційного випуску.